Всім привіт! Сьогодні я готую доволі таку просту страву. Це макарони з рибною підливкою, з куркою в сметанному соусі. Тому все, що нам потрібно, це гриби. Курка в мене буде, я буду відділяти її від кісточки. Сметана, цибулька і, в принципі, можна починати. Я вже поставила водичку на макарони, які саме буду робити, ще не знаю, тому що тут і спагеті є, і такі макарони, такі дрібні, такі звичайні, таких трошки лишилося, ще не знаю. Це поки хай просто вода закипає. Тому будемо до соусу приступати. Нарізаємо дрібненько цибульку і ставимо смажиться на легкому вогні. Так, цибулька смажиться, а я поки займусь куркою. Ще раз повторюсь, в мене удо. Тому спершу відділю шкірку. Вона легко відбирається. І буду відділяти від кісточки м'ясо. І нарізати на такі, далі покажу, на якісь отакі шматочки. Нарізаємо і кидаємо до цибулі смажитися. Також на середньому такому вогні. Так, закинула я курку, гарно мене там все смажиться. А в мене поки закипіла водичка, і я вирішила все таки, мабуть, ці зварю. Смотрите, щось не хочеться. Тому закидаємо на кавички. Хай собі там варяться. А ми приступаємо до грибочків. У мене їх залишилось не так багато, але нам вистачить. Це якраз така страва, якщо всього залишилось потрошки, можна собі використати, щоб не пропадало. Нарізаємо, я люблю доволі такими дрібними кусочками. Вони все рівно ще посмажаться і зменшаться трошки. Мені так подобається. Нарізаємо всі грибочки. Я шкірку не відділяю. Не знаю, хто робить. Я так ріжу, смажу і нормально виходить. І кидаємо до нашої курки. Хай все разом тут тушиться, смажиться. Якось я вчилася нарізати, не пам'ятаю, як називаються техніки, різні техніки нарізання продуктів, там овочів, і як потрібно ніж тримати, щоб гарно і швидко нарізалось, то як виявилось, то доволі так не тяжко, але зараз на то трохи часу немає, тому все так по-бистрому нарізала і зробила, але взагалі мені це подобається. Всяке таке, що стосується приготування, таке щось нове. Ну, можливо, якось свої знання знову поверну, щось подивлюся та й зніму трошки вам покажу. Та й все, що зараз. Зараз в мене тут тушиться все дуже гарно. Зараз грибочки дадуть ще сок свій. І пізніше буду додавати сметанку.
макарончики теж поки тут закипають. Тому маю хвилинку перепочити. Як ви замітили, що я готую і показую вам не такі прям шедевральні страви, а можливо хтось очікує щось таке прям вау-вау. Я показую, що я готую кожен день. Можливо, просто в когось вже немає ідей, натхнення, що тут таке приготувати цікаве. Цікаве, смачне, просте. Головне, просте і швидко. Тому беріть на замітку, якщо щось сподобається. Буду закидати, ну, можливо, як знайду щось цікаве таке, то й, навіть не знаю, в мене там є книга з рецептами тут. Щось спало. І така книга мені сестра подарувала. Це мій якби записничок. Тут також є ще багато рецептів, я пропрацювала, тому можливо щось буду з цієї книжки брати. Давно вже пора. Щось таке цікаве тут взяти приготувати. Тому буду і таке. А так, то ну, сирнички хочу показати вам, з брокколі страву хочу показати. Таке доволі просте і страва з цікавинкою, так сказати. Тому кому буде подобатись, беріть на замітку і ставте лайк. Мені буде дуже приємно. Так, макарончики я вже вилила в дуршлаг, вони тут стікають. Що в нас тут відбувається? Грибочки вже добре стушилися, курка швидко готується, їй там довго часу не потрібно, тому будемо додавати сметану. Сметана в мене 18%, але можна будь-яку, то не є дуже важливо. І додаємо. Я не можу сказати скільки, ну давай 2-3, хай буде 4 чайні ложки. Додамо трошки горілки. Перемішаємо. І хай трішки воно протушиться. Можна, звичайно, ще чесночку кинути. Але я теж хочу то поїсти, тому буде наразі без чесночка. Але хто хоче більше спеції, я буду тільки солити. Але хто хоче більше спеції, тому перець, чесник, що ще можна кинути. Я сухий чесник дуже люблю. Та й різні тут приправи. Як воно? Зілля провансальське. Лавровий лист можна також кинути, бо воно ж буде тушитися. Тому це вже кожному за смаком, хто як любить. Так, наша підливка там тушиться. Але я хочу, щоб вона була, ну це також хто як любить. Я хочу, щоб вона була така трошки густенька, тому я дам трохи муки. Також сиплю на око. Ну, можливо, десь зараз скажу. Десь пів столової ложки. Да, десь так. І перемішаємо. Я вже посолила. Це вже муку додавати наприкінці, коли вже все готове, все стушене. І вона відразу загостіває. Зараз вам покажу. Вона відразу робиться така густенька. Так, все в мене гарно протушилося. Буду робити презентацію, як мастер-шефі. Щоб гарно вам подати, показати. Накидаємо макарошки. Так, якось так. І наша підливочка. Ну, пахне смачно. Я вже готувала це не один раз, тому я в ній впевнена.
Якось отак це виглядає. Не буду куштувати на камеру, це буде дуже показово. Тому дивіться, пробуйте, кому сподобається, лайк, підписка, буду дуже рада. І всім смачного!